Ще троє у списку політичних бранців Кремля. Окупаційний київський ресурс Сімферополя на 2 місяці запроторив за ґрати Арсена Абхаїрова, Іскандера Абдулганієва та Рустема Емір-Усеїнова. Усіх трьох кримських татар із Красногвардійського району російські ФСБівці затримали напередодні після обшуків у їхніх домівках. Чоловіків традиційно звинуватили у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Підтримати своїх співвітчизників під стіни суду прийшли сотні небайдужих. Про чергове показове судилище окупантів над кримськими татарами. Далі Тетяна Сулій. Це Сімферополь під стінами окупаційного райсуду. Ледь не з самого ранку збираються кримські татари. Сьогодні тут обиратимуть запобіжний захід для 3 їхніх братів, безпідставно звинувачених напередодні у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір – Рустема Емір-Усеїнова, Арсена Абхаїрова та Іскандера Абдулганієва. Усі, хто прийшов сьогодні сюди, впевнені, ніхто з 3 не причетний до тероризму. Все здесь находящиеся, так же, как и я, разделяют мое мнение, что мы здесь будем до конца, до победного. Мы не уйдем и не сдадимся, и наш народ тоже никогда не сдастся. Будет стоять до конца. Это все клевета, навешивание ярлыков, как бы повторяющийся сценарий. Это давление на крымско-татарский народ, на активистов, на частичку умы. Наш народ как частичку умы. Сегодня забрали еще 3 наших братьев, наших единоверцев, наших соотечественников. А вы куда идете? Огульно обвинили их в терроризме и хотят их отделить от своих семей, от своих родственников, от своих соседей. Сегодня я пришел сюда поддержать этих ребят. Кожен тут готовий стояти до кінця сьогоднішнього судилища. Для кримських татар привезли плов і гарячий чай. У двір заїжджає автозак. Хлопців зустрічають як героїв. Першим своє рішення почув Рустем Емір-Усеїнов, кримський татарин із селища Октябрське Красногвардійського району. У нього 3 маленьких дітей, дружина і старенька мама. Вчора на світанку окупаційні силовики прийшли у його дім, щоб звинуватити в тероризмі. Шукали докази його причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір і таки знайшли те, що шукали. Релігійну книгу, яку самі ж і привезли. Рустема Емір-Усеїнова посадили в автозак і відвезли в управління ФСБ. А вже сьогодні окупаційний суд запроторив його за ґрати на 2 місяці. Я приобщил к материалам дела то, что у него есть 3 малолетних детей, что он ранее не привлекался, уголовных дел на него не возбуждалось и приговоров в отношении него, вступивших в силу, нет. Ну, конечно же, ничего из доводов защиты не было взято во внимание, лишь предположение следствия о том, что он там якобы может скрыться, повлиять на свидетелей. И вот в закрытом режиме, в клетке и так далее, суд все-таки вынес решение о аресте Емір-Усеїнова Рустема. Цей самий суд вирішував сьогодні і долю Іскандера Абдулганієва. Йому лише 21, але й його окупанти вже встигли записати в терористи. Напередодні зранку у його домі також були непрохані гості. Силовики довго та ретельно шукали у нього докази причетності до Хізбут Тахрір, далі автозак і ніч у застінках кримського ФСБ. Лише за те, що він кримський татарин, і за те, що відмовився від російського паспорта, хлопцеві доведеться провести у Сімферопольському СІЗО 2 місяці. Судья и следователь зачитывали свои мотивировки. И самым главным было то, что он может, как всегда, как и все, повлиять на свидетелей, скрыть какие-то улики и так далее. И следствие до сих пор не определилось, гражданином какого государства все-таки является мой подзащитный, России или Украины, ввиду отсутствия у него паспорта гражданина Российской Федерации. Арсен Абхаїров, батько 2 малюків, ще один кримський татарин із Красногвардійського району, безпідставно звинувачений окупантами у тероризмі. Його, як і решту напередодні затриманих російськими ФСБівцями кримських татар, окупаційний київський райсуд Сімферополя запроторив за ґрати на 2 місяці. Ходатайство следователя построено только лишь на предположениях, как и обычно, может скрыться, может повлиять на свидетелей, может уничтожить доказательства. Никаких фактических доказательств того, что Арсен может куда-то сбежать, на кого-то повлиять и все остальное, конечно же, не было.
Адвокати кримських татар на інакше рішення окупаційного суду не чекали. Їхній двомісячний арешт обіцяють оскаржити за своїх підзахисних. Боротимуться до кінця. Тетяна Солій, Заман, АТР.